Добрий день. Добрий день, заходьте. Подружжя Лариса та Георгій прожили в Маріуполі понад 60 років. Після початку повномасштабної війни змушені були виїхати з рідного міста. Зараз винаймають квартиру у Тернополі. Лариса пригадує, як разом з Георгієм та сусідами жили в умовах війни. Ось так сиділи і слухали, де буде скинута друга ракета. Скинув. Хух, можна перевести подих. Люди створили такі комуни. Під'їздами розпалювали вогнище і там готували собі якусь їжу. З калюжі зібрали воду і ми її берегли, ось так берегли, бо може доведеться її фільтрувати якось, її пити. Через вторгнення російських військ сім'я втратила рідний дім. Лариса розповідає, відео зруйнованого району, де вони жили, їй надіслала подруга. Тут всякі крамнички. Я тут вирісла. Це все таке рідне. Зруйновано, але це неможливо дивитися. Це навіть не 95%, це всі 99%. У 2014 році ми з'ясували, що вони нам не брати, а у 2022 ми з'ясували, що вони не люди. Раніше Лариса працювала у компанії з продажу косметики. Її офіс також знищили росіяни, розповідає жінка. Вибратися з окупованого міста подружжя змогло лише через російський кордон. Там їм довелося пройти фільтрацію, розповідає Георгій. Повезли в пункт новий, це вже не перший десяток раз проводять. Люди там були такі не дуже завзяті. Крім того, наш вік, що ми тут не військово зобов'язані, так, то це зіграло таку роль, що ніхто не роздягав. З нас не брали навіть відбитки пальців, тільки що смартфон. Подробно подивилися, роздивилися і все. Щоб повернутися в Україну, перетнули 6 кордонів і подолали майже 4 тисячі кілометрів, розповідає Георгій. За його словами, прихисток знайшли в Тернополі. Тут чоловік продовжить свою репетиторську діяльність, онлайн займається з дітьми математикою та фізикою. Мама одного з учнів настільки була зацікавлена, щоб ми з ним продовжили навчання. Каже, я вам пошукаю учнів. Розмістила у Фейсбуці і вже троє учнів у мене вже є тут, на новому місці. Подружжя розповідає, сумують за рідним Маріуполем. Так само дерево, як у Маріуполі. І такі ж голубі, але іншої породи. Ми не плануємо повертатися до Маріуполя, бо то буде зовсім інше місце. Тернопіль – справжнє, файне місто. Ми плануємо бути гідними тернополянами. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.